Добрий вечір. Я запрошую вас під абажур. Направду кажучи, наша країна має дуже великий потенціал. І, звичайно, кожного з нас хвилює, як вона буде розвиватися далі, які події її чекають, що взагалі буде відбуватися в житті кожного з нас. Знаєте, ще хочеться сьогодні поговорити і про те, що таке любов і нелюбов до країни, до прикладу, да? Які є базові основи того чи іншого почуття. Я сподіваюся на те, що відповіді на ці запитання знає мій сьогоднішній гість. Це людина достатньо авторитетна, це людина, як кажуть, з розумом, людина, яка бачить певні перспективи нашої країни. Це політик, це громадський діяч Микола Томанко. Я дуже рада бачити його у студії. Добрий вечір. Добрий вечір. З якою місією ви у нас на Хмельниччині? По-перше, ми дуже раді, що ви до нас приїхали, направду. І те, що ви сьогодні у мене під абажуром, ми проведемо вечір разом, мені це також подобається. Ну, робота і наша діяльність не зупиняється, і ми маємо кілька таких системних, інтегральних проєктів, які діють незалежно від того, чи я в парламенті, чи поза парламентом. Це проєкти і фонду, і громадського руху «Рідна країна», які вже більше як 10 років. На сьогодні ви є лідером. Да, ми робимо, тобто я і засновник фонду «Рідна країна», і лідер громадського руху «Рідна країна». І ми ці проєкти сьогодні з керівником нашого представництва Хмельницького Іваном Гладенюком презентуємо і в Хмельницьку, і будемо ще в кількох районах Хмельницької області працювати також протягом кількох днів. Отже, з просвітницьких найзнаменитіших наших проєктів почнемо. Я поінформував і бібліотекарів, і вчителів української мови літератури, історії, географії, викладачів про те, що наш проєкт «Сім чудес України» не зупинився, він працює. Щойно ми завершуємо новий цикл фільмів, це буде називатися «Сім чудес України. Історичні міста і містечка». Вони будуть трішки інакші, ніж попередні 40 фільмів, це вже буде 50 фільмів. Це вже є 40? Так, да, до цього я зробив 40. А зараз от хвилиночку. Для тих, хто дійсно не знає, Микола Томенко є і автором, і ведучим такої акції проєкту, це можна так сказати, «Сім чудес України». І тут дійсно різні напрямки, різні жанри. Зараз от безпосередньо, точніше жанр один, безпосередньо зосередилися на містах і містечках. Так, ну дивіться, ми пройшли, якщо брати і Поділля, то в нас в циклі «Замки, палаци, фортеці», у нас фільм про Кам'янець про Меджибіж був, в циклі «Сім природних чудес» у нас були Подільські Товтри, і частково ще Хмельниччина зачеплена в Дністровському каньйоні в проєкті, таким, ну, вважайте, значить, із 44 фільми про Хмельницьку область, це немало. Тепер в цьому проєкті області немає, тому що я компенсував деякі області, які у нас неактивно приймали участь в цьому проєкті «Сім чудес України. Історичні міста і містечка». І мова йде про якісь абсолютно унікальні речі. Ну, для прикладу, от Жовква Львівської області. Це єдине збережене місто так званого ідеальне місто часів Ренесансу. Тобто ці міста будувалися в ідеології відродження, що, наприклад, там голова – це, наприклад, ратуша, серце – це там костел чи церква, там руки – це там мури там, і так далі. Тобто це така доктрина була, значить кілька містечок в Європі збереглося, от одне таке в Жовкві збереглося. Це не обов'язково Галичина, це, наприклад, Бердянськ, який ми показуємо абсолютно унікальним європейським містом, тому що бельгійський капітал інвестував на самі знамениті сіножатки бердянські, так званого Грієвза, це англійця, який заснував це виробництво в кінці 19-го, початку 20-го століття. Це потужний був європейський центр, як я кажу, що Бердянськ працював з столицею Європейського Союзу, коли ще Європейського Союзу не було. І тобто такі містечка ми зараз робимо. ICTV ми зараз зробили... в цій темі «Сім чудес України» можемо присвятити цілу передачу, хочеться, да, щоб ми, да, все ж таки отже, більше з значить, вами. Ну, будете дивитися, зараз виглядає таким чином. Короткі версії ICTV показало, зараз ZIK буде показувати, потім «Еспресо», вони потім інші канали. В рамковому шоу, мені здається, показують. Так, да, вони але це були короткі версії. Зараз ми робимо фільми 15-20 хвилин, значить, ця вся історія. Я презентував свої такі праві історичні дослідження в Хмельницькій академії управління і права, читав їм лекцію з такою назвою «Конституція України невинна», захистав нашу Конституцію, казав, що до Конституції треба знати, шанувати і виконувати, не змінювати її постійно. Ви тільки читали, чи студенти вам ставили також якісь запитання? Ні, була і дискусія, і серед викладачів, і так далі, як, зокрема, і свій навчальний посібник презентував «Україна. Історія Конституції». І ще один новий проєкт, який сьогодні ми, от Іван Гладуняк, як представник нашого фонду, ми зазвичай, до речі, ще, я думаю, і Сергій Мельник приєднає,
знається, як теж і депутат, з яким ми працювали по багатьох просвітницьких проєктах. Ми сьогодні всі бібліотеки Хмельницька хочемо і по області попрацювати. Подарували таке наше видання «Українського щорічника» на 18 рік. Це таке традиційне наше видання, бо ми вже… Це щороку? Так, це «Український щоденник». Восьме вже видання, тобто принцип дуже простий, тобто на кожний день, хто з визначних українських народився, українська афористика, історико-архітектурний об'єкт. Для журналістів це взагалі така цінна річ, направду. Ну і, звичайно, всіх ми, значить, понукаємо бути щоденними патріотами і записувати кожен день, що я зробив для України. І, звичайно, тут є добрі для бібліотекарів чи заучів, як я кажу, речі. Наприклад, в кінці ми помісячно, бачите, помісячно ми робимо ювілеї. Що як ви, наприклад, плануєте якісь просвітницькі заходи, січень, лютий, березень, ще окремо є помісячно і так далі, вся ця робота. Отже, це наш подарунок, і я думаю, що ми тут об'єкт, наші сім чудес України. І абсолютно новий, може, такий, ну, як це сказати, ця тема, якою ми не займалися раніше в нашій команді громадського руху «Рідна країна», це проблеми правил дорожнього руху, проблеми безпеки життя дітей. А чому? Чому ви вирішили саме цей напрямок теж взяти? Ну, ми як? Ми набираємо проекти, десь ми зустрічаємося десь на містах і так далі. Десь мова йшла в сільській місцевості, де вчителі мені підказали, говорять, що от там в Києві чи в Хмельницькому, мовно кажучи, ситуація більш-менш краще, тут освітлення нема, того немає. Треба придумати, щось можна допомогти. Більш конкретні якісь справи. Щось допомогти захистити дітей. Ну, я вам скажу, по 16-му року, я статистику дивився, по 16-му року у нас 172 дитини загинуло, більше 3000 травмованих на дорогах. І, ну, як я вчу своїх студентів, в тому числі, що якщо не знаєш, як зробити цю справу, сам не придумає, подивися, чи може хтось придумав вже. Значить, ми це подивилися, виявляється, що наші побратими, Фінляндія, там Норвегія, Данія, Латвія, навіть Білорусь вже в минулому році приєднали до такого проєкту, де школярі носять рюкзачки, чи там торбинки, чи ще щось, значить, світло відбивачами. І ми проаналізували цей ринок, умовно кажучи, і ми знайшли, на мою думку, найбільш правильний такий хід. Ми от такі замовили світловідбивачі, значить, вони… Це чіпляється на рюкзак дитини, так? Так, на рюкзачок, чи тут є шнурочок. Значить, тобто, як я кажу дітям, що ви в день, ви українці і україночки, значить, а вечором світлячки. Чому? Смисл в цьому, що коли вечором дитина несе, наприклад, потемніло, йде з гуртка якась чи секція, значить, при дальньому світлі на 400 метрів дитину видно, приближньому на 150 метрів. Звісно, річ, ми не Міністерство внутрішніх справ, у нас не таке фінансування в фонді чи в громадському русі. Значить, ми робимо цей такий проєкт локальний, в якому сенсі, що ми поки що 5 тисяч дітей залучаємо, щоб показати, що є така методика. І через систему дитячих бібліотек, з якими я сьогодні зустрічався в Хмельницьку, ми проводимо конкурс, таку акцію просвітницьку «Рідна країна, безпечна країна». Вони проводять заняття для дітей 1-4 класу, наскільки вони знають правила дорожнього руху, а потім вони проводять конкурс малюнків, як я знаю правила дорожнього руху. І всі, хто взяв участь в цьому конкурсі, в нас безкоштовно… Вже такі заохочувальні призи. Є кращі в нас призи для переможців, а це як мінімум бонус, який взяли участь, ви це отримаєте. Але я хочу показати, що і місцева влада, Міністерство внутрішніх справ, є механізми, як можна дітей захистити, особливо в сільській місцевості, неосвітленій місцевості. Це не так дорого при тих фінансуваннях, які сьогодні є в правоохоронних органів. Це дійсно і для дитини цікаво, і, власне кажучи, такий іде масштаб з різних сторін, дійсно, і знання правил, і як дитина бачить це, і тоді вона вже буде цінити. І патріотизм. А що таке патріотизм? От розкажіть мені, Микола, як ви це сприймаєте? Що таке любити Україну? Я є пропагандистом, як я кажу, щоденного патріотизму. Щоденний патріотизм – це коли, ну, починаючи від найвищих там начальників і до нижчих, значить… Що я зробив для України? Так, люди роблять, якби міркують, аналізують, значить, ті свої справи через такі невеличкі справи. Кожного своя справа. Я, наприклад, вважаю, що сьогодні я розповідав історикам про те, що історія теж воює за Україну. Вона не менше воює, аніж армія воює, бо ми зробили скільки помилок, або точніше, прорахунки в гуманітарній політиці, що зараз треба добирати цієї історії. Неправильно акценти були розставлені. Тому
Патріотизм, він прагматичний, на мою думку, бо, як казав Євген Чекаленко, що справжній патріотизм вимірюється не глибиною там, любові сердечної, а глибиною кишені, значить, з якої ти жертвуєш чи допомагаєш українській державі. Наприклад, ми ж з бюджетом не маємо справ. І громадський рух, і фонд «Рідна країна» – це якби бізнесмени, звичайно, колеги. От як я сказав, що, наприклад, там в Хмельницьку наші партнери, чи там в Львові наші партнери, ми робимо ці проекти і ці всі без бюджетних грошей. І я намагаюся втягувати і бізнесменів, і багатих людей, такі великі українські які проекти. Які підтримуєте безпосередньо. Да, але це наша проблема, це наша проблема. Я вчу всіх і кажу, дивіться, от у нас були, ну як так сказати, термінологія олігархи, да, були українські олігархи, які вкладали шалені гроші в українську історію і культуру. Візьміть, умовно кажучи, там, наприклад, в історичному розв'язку, родина Остроцьких. Значить, скільки вона зробила? До речі, я веду проект зараз в заповіднику Києво-Печерська лавра по відновленню надгробка Костянтина Острозького. Візьміть, умовно кажучи, очільників із Литвою. Візьміть очільників української держави, багатих, які інвестували в українську державу. От Іван Мазепа, наприклад. Ну, він фантастичні гроші інвестував в культуру, освіту і так далі. Знову таки, ну, наприклад, говорять, що арабською навіть перевидавав, чи персидською перевидавалася Біблія, друкувалася чи в Чернігові, чи в Батуріні. Наскільки потужна християнська так метамісія була його проведена і так далі. Я так вважаю, що, наприклад, якщо ми покажемо його не лише військово-політичну, а оцю і просвітницьку роботу, архітектуру, культуру, книговидання, ми інакше на нього подивимося, меценатську роботу і так далі. Тому що, на жаль, недооцінена фігура. І я сьогодні от бібліотекарям говорив, що останнє дослідження показує, що лише 52% українців вважають його позитивним героєм для України. 52%. Зараз таких, ну, із таких постатей багато, дійсно, про це можна тому говорити. Там от із останнього покоління Андрій Шептицький, значить, який я завжди, я хочу новий термін ввести для нього, значить, він і великий, і величний українець. Значить, знаєте, що він мав 2 метри 7 сантиметрів росту? Шептицький. Ну, по тих часах величний. Ні, величний діями, а великий, да. Значить, що, уявіть собі, коли ми робили фільм про Галич, а він якийсь час там працював в Галичі, і я посох його побачив в музеї. Я кажу, а що таке великий посох? Ну, так, він же був високий. Я почав читати. Ну, хтось каже 2,10, ну, більшість сходиться, що 2,07. Тобто, уявіть собі, в ті часи, значить, то тоді це, воно все рівно, ми вище стаємо, вище, вище. Тобто, це фантастично був високий такий, значить, чоловік, але він шалену своєї родини грошей вкладав в просвітництво, в християнські справи, в меценатські справи. Тобто ми таких людей мусимо популяризувати. А наш Київ, Національний художній музей, це збудовано без бюджетних грошей, збудовано українцями. Меценатами. Це перший музей на гроші громади. І тепер скажіть, а ти в якому стані зараз музей? Що страшно туди зайти? Значить, отже, у нас проблема така, що ми мусимо ці приклади, я не кажу там Терещенків, Харитонників і так далі, тобто мусимо показати сьогоднішнім багатим людям, що, друзі, звичайно, може добре, що ви там в Лондоні купили будинок, чи там палац найбільший і так далі. Значить, ну, це ваше питання. Але ви мусите зробити, ну, пам'ятник собі за життя поставити. У вас є шанс в Україні поставити. Значить, вкладіть це, зробіть майбутнє музей. Майбутнє покоління оцінять це точно. Я перепрошую, я хочу ще раз нагадати нашим глядачам, що ви дивитесь програму «Під абажуром». Микола Томенко сьогодні у мене в гостях. І, ну, людина, яку, в принципі, знають дуже багато людей і дослухаються до його думки. Ви знаєте, що він був і народним депутатом 5 скликань, і те, що це і історик, і доктор політичних наук, і багато різних монографій, багато різних книг. Тобто людина небайдужа і до долі України. Я продовжую з ним розмову. Якщо б ми з вами торкнулися, бо зараз дуже актуальна тема, там прийняття бюджету і бачення розвитку України взагалі у наступному році, та і відносно і матеріального, і духовного світу. Якщо коротко, бо я розумію, що це тема, знову ж таки, окремої передачі, як би ви окреслили от людина, яка вже там була, яка знає і прийняття законів і так далі? Ну, як, умовно кажучи, стратегічно неправильний підхід, який пов'язаний з тим, що в нас все зводиться, значить, от в бюджеті, зараз який підхід? Щоб проголосувати за бюджет. І уряд радіє, що от ми проголосуємо за бюджет, бо у нас є запас голосів і так далі. Кожному депутату, вам на округ і так далі. Як, друзі,
країна з округів не складається, вона з людей складається, вона складається з громад, вона складається з областей, з міст складається, з дітей, студентів там, і так далі, і так далі. Тобто бюджет мусить мірятися якістю життя людини, дитини, там, пенсіонера, вчителя і так далі. А не якістю... про ту любов і не любов до країни, да, до речі. Так. А не фінансовим забезпеченням депутата, який за це голосує. Тобто не може двох сортів бути, що депутати для свій округ, а якщо в мене в окрузі нема депутата, то що мені голодним там сидіти і так далі. Тобто хибність саме така. І я б звернув увагу на наступні речі, значить, на вічні речі, якими я, власне, і депутатський мандат тратив із-за бюджету ще 2 роки назад, вважаючи його неправильним. На жаль, ця тенденція продовжується. Тобто, візьміть освіта. Освіта є державна функція. Не може на місцеві бюджети передаватись фінансування ні, скажімо, за по-старому, ні профтехосвіти, ні технікуми. Тепер це коледжі і ліцеї. Тобто ідея зараз за профтехосвітою передати колишні технікуми – це ідея знищення. Тому що в місті, навіть при всій повазі до мерів ваших чи Шедовського і так далі, вони не зацікавлені готувати, бо технікуми не тують тільки з однієї одиниці. З районів приїжджає, з інших приїжджає, там регіонів і так далі, і так далі. Тобто не можна так будувати. Це функція держави. Держава повинна визначати, хто нам потрібний, і фінансувати це через захищені статті. Така сама історія, наприклад, тобто, там... в даному випадку децентралізація не підходить? Ну, звичайно. Ні-ні-ні. Це не має жодного відношення до цього. Тобто або ви передайте, ну, тоді захищену субвенцію, дайте мені гроші, щоб я на це фінансував. Тобто не можна передати повноваження і не дати гроші. Ну, це шлях нікуди. Це злам системи. Сьогодні з бібліотекарями говорив, об'єднані громади. Добра ідея. Значить, сьогодні деякі вожді об'єднаних громад, вони говорять, а нам не треба бібліотеки. Та навпаки, це остання територія безоплатної соціальної послуги. Ви зробіть, наприклад, додайте ще якісь функції, наприклад, зробіть консультаційні центри, ну не всі бабусі інтернетом користуються, знаєте, як розрахунки робити і так далі. Комп'ютер там є, поставши зараз комп'ютер. Зараз таки є в бібліотеках, я знаю, я спілкуюся значить, з цими дайте, людьми. Тому що закрити сьогодні в селі бібліотеку, значить, це вона вікна виб'ють, або в кращому випадку буде генделек чи якийсь там, так, значить, як зараз мав, з будинками культури. Да, а нічого не буде. Тобто краще це використати, і ці гроші нічого не вирішують, скажімо, ще одну ставку чи півставки зробити, тому що зараз скільки, уявіть собі, піде ця медична реформа, хто розкаже, як діяти, що робити, як розраховуватись. Тобто це територія такого центру консультування. Тобто жодна бібліотека, до речі, я співавтор постанови про заборону закриття бібліотек, там, будинки культури і так далі, і так далі. Інша справа, що, ну, ви зрозумієте, як чиновники, це ж постанова, це ж не закон і так далі, аби не виконувати. Тому... спорт. Абсолютно очевидно для мене. От я віце-президент Національного олімпійського комітету. Так, ясно. Ви людина небайдужа до спорту. Да. Ви ж до біатлону щось так. Да, я почесний президент Федерації біатлону. Але, значить, позиція моя така, що я і в ноці займаюся більше масовим спортом, бо я розумію, що це профілактика, тобто мусимо вкладати в оздоровлення дітей, щоб не вкладати потім дорогі ліки і так далі. Як можна закривати дитячі спортивні школи? Як можна звужувати цю сферу, так мати, оздоровчу, якщо потім це треба, тут треба мільйони вкладати, а там треба мільярди вкладати. Тобто так ми по кожній позиції можемо пройти в бюджеті. І прихильників у вас багато відносно саме цих позицій, це однозначно. Ми ведемо такі проекти, і той досвід, де це масовий спорт пішов, де фізична культура пішла і так далі, показує, що ну і в селі життя, чи в місті життя панує і так далі, і активно це рухається. Ми велику кількість таких проєктів от в рамках рідної країни підтримуємо. Ну, наприклад, от студентське життя я зачепив, ну, я і категоричний противник те, що ми підбільшили на 18% стипендії. То ви підбільшили, але ви ж перед цим 2 рази зменшили кількість студентів, що отримують стипендії. А рівень життя, який є на сьогодні. Значить, ви порушили статтю 1 Конституції про соціальну державу, тобто ви повинні зберегти, не зменшити, а вже тим, хто гарно навчається, як я в університеті, я підвищену стипендію отримав, але ж ті отримували теж люди, які складають іспити. Тобто, от з таких речей, але чому це, на мою думку, ці бюджетні проблеми? У нас кожен мусить займатися тим, де він є професіоналом і людиною, яка успішно вже працювала в цій сфері. Значить, ну як може у нас заступник міністра фінансів, діти якого навчаються за кордоном, і він жив це за теж, кордоном, до речі, проблема дуже серйозна. Це робити. Тобто я би, умовно кажучи, ну ми не можемо законом, бо це порушення прав людини, але на понятійному рівні сказати, що, умовно кажучи, якщо
ви керуєте освітою, то діти Нехай повинні вас вчитися. Вчиться в Україні, якщо ви керуєте то тоді ви все будете робити для освіти, щоб ваша дитина... Охороною здоров'я лікуєтесь так. От я ж лікуюся в Україні, значить, може і ризиковано і так далі. Але я лікуюсь, бо це дає мені моральне право сказати, що я знаю, в якому стані я охорона. До речі, от була у нас така, ну не то, що жорстка, а така людська дискусія про цю медичну реформу і про бюджет тут Хмельницьку. І я сказав, що однозначно я противник, бо це виглядає як експеримент. Як треба робити? Да, треба змінювати ситуацію. Але як зробити? Ну, давайте візьмемо пілотні проекти. Де найбільш підготовлена ситуація? Mm-hmm. Ну, наприклад, от прем'єр говорить Вінниця. Давайте Вінниця зробимо. Там хтось каже Львів. Покажіть. І ми всі подивимося, як буде перехід, наприклад, з цими сімейними лікарями, як будуть діяти госпітальні округи і так далі. І тоді ми побачимо проблеми і мінуси. Тобто не може зараз це виглядає як експеримент, а не реформа. Угу. Реформа це треба невеличкі пілотні проекти. Подивитися, ну, наскільки як воно я розумію, ви не є прихильником влади на сьогоднішньої, та і м'яко той же кажучи. Час та, і в той же час ви не є такою різкою опозицією. Ви є якоюсь альтернативою. Я пропоную, звичайно, я в кожному конкретному, тобто я не розумію людей, які кажуть, що значить все погано, а як робити, ми не знаємо. Як робити. Uh-huh. Це так само, як я от студентам мене запитували, сьогодні студенти, і я проводив приклад одного міністра, який прийшов, ми його на комітеті з питань екології, коли я був у комітету, ми запитували, а як природозаповідний фонд, а як екологічна інспекція буде працювати, як це, а він кінці-кінці, ви знаєте, в принципі, каже, я не знаю, тому що я ніколи цим не займався, і жодного закону, але я обучаємий. От як я стану міністрів, я навчуся. Оце катастрофа. Як міністром стане, навчиться, так? Це, так його призначили потім, бо вже за квотою. Тому позиція моя така, що я кажу, я критикую, але я пропоную, як це зробити, бо я є професійним чоловіком, у нас є команді люди, які розуміють, чи в освіті, чи в економіці, чи там от сьогодні зачепили за це земельну реформу, так зрозуміло, як її зробити, що ми не можемо до того моменту продавати, дати право продавати землю, поки не наведемо порядок орендних відносин. Давайте ми хоч зрозуміємо, що в Україні відбулося, скільки юридичних, фізичних осіб мають землю. Що вони роблять з цією землею? Тому що світ показав, що він показав, що приватну власність можна давати землю, але після того, як, наприклад, ми вам дали в оренду, ви попрацювали, ми перевірили, чи ви особисто працюєте, а не посередники, угу. Працюєте, ваша родина там і так далі. Якість ґрунтів не погіршилась, не погіршилась. Люди задоволені, задоволені. Ми можемо людині, яка працює в селі, яка показала хороші успіхи, має сільськогосподарську освіту, можемо дати, наприклад, 200-300 гектарів і так далі. Але це буде в перспективі, а сьогодні треба навести порядок. І я завжди кажу, у нас і український, і європейський досвід у всьому є. Ну не треба придумувати щось таке, значить, що воно не працювало. От так само, як з медичною реформою, що от парамедики. Так ніколи вони, ці парамедики, у нас не працювали. В Америці тяжко вони прижилися. Тобто мусимо робити те, що має там десятикратну перевірку, бо це люди. І медицина, і освіта, і сільське господарство. Знаєте, і так далі. Я ще дуже би хотіла запитати вас, Миколо. Ви колишній афганець, ви служили в Афганістані, та і навіть от те, що мені цікаво було, наприклад, те, що коли ви вже звідтам поверталися, ви хотіли книгу навіть видати, та як ви її збиралися, добрі окупанти чи щось такого напрямку назвати, та тобто у вас ну ви пройшли в оцей період окупаційний, навіть ну зсередини, та на сьогодні ми маємо майже можна проводити якісь певні паралелі однозначно. Тобто Росія окупувала і Крим, вона зараз окупує в її розумінні і Донбас. Та коли війна закінчиться? Коли ми зреалізуємо, ну, якби такі обіцяні, якби речі, про які ми говоримо, тобто ми мусимо обіцяні мати, кому і що? Ну і керівництвом держави, ну, і очікувані, коли покращиться рівень життя в країні. Багато речей дивиться. Ну, професійна армія однозначно не така, як зараз. Я не хочу критикувати, щоб там нас сепаратисти ватники не почули. Ну я часто їжу, зустрічаюсь з людьми. Поки що нам ще далеко до стандартів тої армії, про яку, ну, звичайно, ми мріємо. Слухайте, на якому рівні ми були. Да, але треба працювати, умовно кажучи, не красти, а працювати, інвестувати, вкладати. І ще раз кажу, я як людина, яка, ну, як випадково, я робітничий селянського походження, мене ж одного забрали. З Черкащини. Да, 35 людей мусили забрати в армію з першого курсу, забрали 9, із 9 я один попав в Афганістан, бо ніхто, умовно кажучи, ні хабарів не давав, значить, не просив за мене. Але я не жалію. Але, в принципі, це неправильно, тому що я один з був кращих студентів, навіщо мені було йти в Афганістан, я би швидше якусь роботу робив. Тому після Афганістану я сказав, що тільки професійна армія, треба нормальні заробітні плати, треба готувати тих людей, які фізично підготовлені і так далі. Тому мусимо зробити зараз професійну армію. Друга позиція, мусимо
об'єднати країну, бо зброя тимчасово об'єднує, а ідеологія цінності об'єднує країну. Мусимо показати дійсно стандарти життя, особливо ті Донецької, Луганської області, які там за кордоном умовного України, бачать і так далі. Я ж їжу постійно так само. От ми маємо такий спеціальний український світ для Луганщини, український, або творимо український світ на Луганщині, творимо світ український світ ви на Донеччині. Ви спілкуєтеся з цим? Да, я їжу всі вузи, школи і так далі, всі наші проекти презентовані. Я нещодавно повернувся з Старобільська і Сіверського Донецька, де з університетами зустрічався якраз два луганські університети. Викладачі абсолютно адекватні, проєвропейські, проукраїнські, але, вибачте, значить, частина з них третій рік гуртожитку живе, ніхто не подумав їм нормально забезпечить житлом і так далі, і так далі. Тобто ми мусимо тих наших людей, які проукраїнські, підтримати якось, робити нормальні проекти, залучати кошти і так далі. Тому що це наша територія, як тільки в Донецькій, Луганській області під нашим контролем життя покращиться, значить, зразу вже створюються передумови нам і щоб інша територія поверталась. Тобто це системний, це і військовий, це і світоглядний, це і соціальний. Тобто ви вважаєте, фактор... що все залежить від нас, від влади, від політики? Я думаю, від нас. Перш за все, від вас. Я критично ставлюся. Значить, ми шануємо, звичайно, міжнародну підтримку. Чим більша, тим краще. Ми ненавидимо ворогів, але ненавистю не можемо об'єднати. Більше любов'ю треба об'єднувати. Але ми самі, тільки ми самі, і деокупуємо, і реінтегруємо, бо ніхто за нас це не зробить. Це треба чесно сказати, не жити цими придумками, що а тепер миротворці. Ми нічого не будемо робити, а миротворці зроблять. Та не зроблять одні миротворці, якщо ми не будемо працювати. Чи там Трамп. Трамп, прозріє і нам допоможе разом з Волкером. І так далі. Тобто вони можуть бути п'ятим, сьомим елементом цієї стратегії повернення наших територій. Як додаток до якогось загального пазлу. Наш час вже практично вже все, в нас немає часу. Я би дуже хотіла, щоб ви і до глядачів звернулися. Можливо, от саме в цю хвилину вам хочеться щось таке особливе сказати. Я не знаю, можливо, якихось три речі, якою Україною ви бачите. Один, два, три. Це очевидні речі, напевно, всі знають, і в тому числі, що це аксіоматичні речі, які намагаюся пропагувати. Це перше, що ніхто, крім нас, українців, нас щасливими не зробить, українську державу не зробить. Ні американці, ні грузини, ні поляки. Це те, що якщо ми, умовно кажучи, із своєї кишені, президент, міністр, бізнесмен, ні на українську справу не покладе, ніхто патріотизм, історію, культуру не дно, бо одного бюджету достатньо мало. Да. І це те, що жодна геополітична орієнтація, то в нас була на Росію, то на Америку, вона не зробить українською сильною, бо ключова орієнтація – це те, щоб ми мали свою сильну національну економіку, ми себе шанували, ми поважали, як вчив Василь Соминенко в такій поетичній формі. Що він писав? Що? Хай мовчать Америки і Росії, коли я з тобою говорю. Тобто домінанта українських національних інтересів повинна бути очевидному і в геополітиці, щоб ми не жили ілюзіями. То одна влада жила ілюзіями Москви, тепер влада живе ілюзіями Вашингтону. Треба жити переконанням Києва, Хмельницького і так далі. І, звичайно, шанувати те, що ми маємо, бо моя теорія є така, що я кажу, що для того, щоб любити Україну, треба і шанувати Україну, треба любити свою малу батьківщину, своїх батьків, місце, де ти народився, твоїх вчителів і так далі. Бо великий патріотизм може бути як сума цих малих патріотизмів. Якщо людина боїться сказати, що у нас села, бо якось невдобно. Якщо людина боїться української мови і говорити чи своєї традиції, нічого хорошого з цього не буде. Тому і той справжній патріотизм, якби щирий, не бюджетний, не партійний, так само нам потрібний. Як ці ми речі зробимо, все решта буде легко даватися. Бо база все-таки все в голові, в ідеології, в цінностях. На цьому будується країна. Не на грошах, навіть не на зброї об'єднується. Об'єднується навколо цінності і ідеї. От ідея країни, в якій нам спочатку не соромно буде жити, а на другому етапі, якою ми будемо гордитися, значить це дасть можливість нам все-таки все же життя побачити велику, соборну, єдину Направду Україну. Направду кажете, якщо не любити країну, в якій ти живеш, то вона ніколи не стане успішною. Я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні були з нами під абажуром. Ми вас почули. І процвітання, звичайно, в вашій справі. Дякую щиро. До побачення. Також дякую нашим глядачам. Це дійсно ніхто крім нас. От з тих маленьких справ, які ми робимо щодня для країни, от тоді вона стане великою, такою, якою ви хочете. На цьому я з вами прощаюся. Це була програма «Під абажуром». До побачення.